бой. Центр города был привлекает идет бой. Русские оккупанты напали на мирных жителей. Здесь была мирная акция протеста. Dobrý den, je krátce před 6 hodinou a začíná den, který mnozí předpovídali, kterého se mnozí obávali. Začíná den, který teď potvrdil ty nejhorší obavy lidí na ukrajinské straně, ale i na mezinárodní scéně. Začíná den, který bude v dějinách zapsaný jako den, kdy Rusko napadlo Ukrajinu. Good evening and we're coming on the air at this hour with breaking news after the US warned all day of a full-scale Russian invasion of Ukraine that it was imminent. Vladimir Putin has just addressed the Russian people moments ago, announcing what Putin called the start of a military special operation. Denazification and demilitarization of Ukraine. Máme hlášené výbuchy, které jsou z Kyjeva, máme hlášené výbuchy z Charkova. 40 Ukrainian soldiers have so far been killed this morning. As you say, it looks like the darkest day has come to pass following this speech by Vladimir Putin. Very faint explosions out of view. Ale máme také informace. The Russian soldier Vladimir Putin has been major. Мене звати Михайло, прізвище Фоменко. Мені 14 років, я з міста Миколаєва. Мене звати Фоменко Світлана, я з України, з міста Миколаєва. 24 лютого я прокинувся від гучних вибухів. Потім до мене прийшла мама і сказала, що почалась війна. А де та жінка? Ви увезли. Вы себя хорошо, да, более-менее чувствуете? Я почав гірко плакати, але вона з часом почала мене заспокаювати. Коли вже всі зрозуміли, що почалася війна, всі почали панікувати. Ніхто не знав, що робити і що буде далі. Це важко було уявити, що таке може бути в сучасному світі, бо ми мирні люди. Ми навіть не могли подумати, що таке може бути. Ми почали збирати необхідні речі, документи, трохи грошей, їжу, і йти до бомбосховища. По дорозі на бомбосховище впала дуже гучна ракета біля нас. Ми в той момент так запанікували, що дуже швидко прийшли до бомбосховища. Там було дуже багато дорослих та дітей. Дехто плакав, дехто кричав, дехто просто мовчав. Ми сиділи в підвалі. Не було світла, води, газу. Все нам розгромили. Але ввечері нам повідомили, що до нас йде російська колона танків. Тобто 30 танків до нас їхало. Але наші захисники не пропустили її. І ми почали думати, як нам спасати дитину. Тому на наступний день ми записалися до програми, яка захищає людей від війни. Та ми приїхали до міста Одеси. Увечері ми поїхали до міста Ужгород. Коли ми приїхали, там на вокзалі було дуже багато людей, які хотіли виїхати з України. Десь 200 чи 300 людей. Ми стояли дуже довго в черзі, щоб поїхати за кордон. Потім ми поїхали до країни Словакія. В Словакії ми не знали, куди ми їдемо. І підійшла волонтер і дала нам білет до Праги. Нас розмістили в гуртожиток від Карлового університету. Просто чеські люди нам зносили продукти. Так як ми приїхали, просто голі, без нічого. І грошей було трішки. Потім до нас приїхала пані Ганка і привезла нас до себе додому. Родина Смітко нам дуже допомогла. Коли ми знайшли дуже швидко завдяки родині Смітко, вони нам дуже допомагають завжди.
і допомогли знайти мені школу. Спочатку, коли я тільки прийшов до школи, до мене всі ставились дуже добре. Які навіть хотіли мені допомогти, ну, перекладали мої слова, ті, хто трохи знав українську мову. Дали безкоштовні курси чеської мови, і я тоді почав вивчати її. До мене вчителі відносяться як до звичайного хлопчика. Мені тут школа більше подобається, ніж на Україні. Роботу в Чехії було знайти не складно. Тобто я на початку нашого приїзду ходила, просто прибирала людям квартири. А потім я ходила до ресторану, мила посуд. А потім одна чеська пані запропонувала піти робити до Макдональдса. І от майже рік я працюю в Макдональдсі. У мене просто змінився кругозор. Я побачила інших людей, іншу країну, іншу культуру. Я тут тільки зрозуміла, що потрібно дуже багато часу проводити зі своїми близькими, батьками, виділяти їм більше своєї уваги. Після війни я повернуся до України зі своєю мамою, тому що там мені набагато легше вчитися і поступити у якийсь університет. Я сподіваюся, що як закінчиться війна, все буде, як було в Україні. Все відстроїться, відбудується. І ми будемо жити так, як ми жили. Тому що ми жили дуже добре, поки не прийшла Росія. Добрий день, іменуюся Валерія Баланчук, я мій 15 лет, і сам з України, з міста Миколаїв. Іменуюся Даша, я мій 14 лет. Я сам мене Анастасія, я мій 15 лет, будем на Українщині в місті Миколаїв. Іменуюся Анна, я мій 14 лет. Сам Тая Крамаренко, сам з міста Одеської області. Я мій 16. То було 24-го, а я й було рано. Слышала ісем летадла. Пак ісем беру свій мобіл, а дивимося на яко новини. Вже почалася валка, а моя сестриця була в Києві, а там було моц грозні вибухів. Моя мамінка мовила з моєю бабічкою, це мусимо робити. А 8 березня уж від'їлися з свого міста. Я їм була моц смутна, хотіла їм зустріти вдома, але розуміли, що не можемо. Моя мамінка рекла, що мусимо їти, як про наш живот то буде краще. Я прибула тоді в березню. Тяжко було, тому що ми їхали самі з братом. Ми були на границі, нас не хотіли пускати, тому що вийшов закон, що діти не можуть виїхати самі без родичів. Але пак одна жінка написала відповідальність за нас, аби привезти нас до родичів в Прагу. Від початку розуміла, що сам їду, а спадки нині. Я просто мала сам моц камаради, а моц часто ходила на прохаски, а було моц хеських історій. Але уж всіхні по всьому світу, та вже не буде так. Коли ще сам приїхала до Чеська, а тоді була помоц, яко дали нам їдла. Пак сам увиділа свого татінка. Тому що тоді працювала. І мала багато страху, тому що була з родичем, з маминкою, з татінком. Але страшила, що бабічка там, вона не хоче їхати. Є тут тоді, ну, хоче бути вдома. Було то наручні, тому що не могли з мене школу, кам можу їти, тому що не було міста. Але перші годи уж сам йшла до нової школи в Чеську, а я мислила сам, що тоді ділам, проч сам тоді. Всіхно було інак. Було страшно, бо я не вміла мовити чеські,
добре, або є, я вім на яких чехів, які не добре, не любі українців. Прото не вім, буде у мене так, або не. Сем ходила на курси до школи, троху розуміла то, але не всехно. То були ніякі проблеми, але учителі всіхні моц помагали. На початку було про те, що вони не чехи не розуміли мене, але я розуміла всехно, що вони говорять. Але ну, не могла їм відповідати. Є моц різного в українській школі, а чеські. Не це легше, не це є складні. Jmenuji se Bára Sedláčková, je mi 21 let, studuji momentálně na pedagogické fakultě na Univerzitě Karlově a učím ukrajinské děti česky. Tak ahoj, já jsem Bára, je mi 26 let a už pár let učím a studuju angličtinu, teď učím teda češtinu. Zpočátku bylo složité nějakým způsobem komunikovat na té osobní úrovni i z toho důvodu probíhající války, protože jsem nevěděla, do jaké míry se můžu ptát dětí na to, jak bylo doma, nebo jak to vypadá u nich, aby to nespůsobilo nějaké jako trauma, nebo neprohloubilo trauma z těch událostí. Postupem času jsem zjistila, že většina z nich dokáže tu situaci vnímat s nadhledem nebo s takovým černým humorem, takže se to postupně přetavilo v to, že v podstatě v hodinách kolikrát padaly politické vtípky. Měli jsme různé aktivity na tvorbu věd a děti vymýšleli plán, jak se zbavit Putina. A jako do té češtiny to zapadalo, protože se snažili to říct česky, ale samozřejmě ta situace se odrážela i v té výuce. Tak jakékoliv vyjmenované slovo, neřekne vám počet. Lipo. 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 Skřiči mu to slovo. To se nevejde. Nějakou číslo něho. No já si myslím, že ty děti jsou strašně silný, upřímně. A myslím si, že to, že se o Ukrajincích mluví jako o hodně statečném národu, jsem viděla i v těch hodinách u těch dětí. Téměř nikdy se mi za celou tu dobu nestalo, že bych viděla to dítě jako brečet. Oni strašně, mně přijde, že jsou jako hrozně silní a že ty emoce, pokud se něco takového stane, takže to prostě veřejně jako nepouští. Zdá se mi, že ten první měsíc, když jsme začali s těmito kurzy, tak to bylo takové nejvíc opatrné, nikdo nevěděl moc, co bude, co nebude, ale časem si děti zvykly na to, jak to tady funguje, začaly víc spolupracovat, začaly případně víc se otvírat, mluvit o osobních záležitostech s námi a potom se zvykli si na ten systém, jak to tady je. Nicméně někteří jedinci konkrétní ne a ti většinou pak v té třídě dělali nepříjemnosti a trochu rušili tu strukturu těch hodin. Bylo a myslím si, že pořád je jako spoustu případů, kdy je na těch dětech vidět, že prostě to nebylo jako rozhodnutí, který se pro ně, jako, který by přijali lehce. Jako jít se, mít pryč. A samozřejmě to nikdo z nich nemohl jako přijmout lehce, ale myslím si, že některé ty děti to už přijali jako fakt, že prostě budou žít v cizí zemi a hrozně rychle dospěli na to, kolik jim je let, že dokázali strašně jako rychle ten svůj jako osud jako vzít do svých rukou a vyvinout jako v sobě jako strašně velkou zodpovědnost, kterou já bych v jejím věku jako vůbec nedokázala mít. A teď půjdou po konci tohohle měsíce na normální základní školy, takže budou mít ještě pár měsíců předtím, než půjdou na tu střední školu, tak aspoň si to nějakým způsobem pořádně vyzkouší. No a potom se budou hlásit na ty střední školy, které se vybrali. No. Myslím si, že tyto kurzy už pokračovat nebudou. My jsme se o pokračování kurzu dozvídali v podstatě vždycky až na poslední chvíli. Původně to mělo být od minulého dubna jenom do konce školního roku. Tenhle školní rok v podstatě už měly být na školách, ale ne všechny děti se dostaly. Bylo to nějaké složité, a takže v podstatě na poslední chvíli nám řekli, že tedy i tenhle školní rok budou ty kurzy pokračovat. Takže momentálně
by pokračovat neměly, ale jak to bude, to samozřejmě uvidíme. Záleží na kapacitách škol a kolik dětí zbyde bez toho, aby měly kde být. Рік тому у цей день, всього ж місця, близько 7 ранку я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі. Те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. Mick, what is Ukraine trying to do with this new intensified push? So, Diane, it looks like they're trying to ultimately get to the coast. A day after a short-lived rebellion posed the greatest challenge yet to President Putin's authority. Earlier today, President Putin was facing the biggest threat to his authority. It's all down to this man, Yevgeny Prigozhin, who leads a group of mercenary soldiers who've been fighting in Ukraine. They're known as the Wagner Group. Ukrainian people continue to inspire the world. I mean that sincerely. Not just inspire us, but inspire the world with their courage and how they have chose their resilience and resolve for their future. These are welcome sounds on Voksalna Street in Bucha. Devastated in the first days of the war, the houses here are being restored at remarkable speed. Ми не маємо сумніву, що вони понесуть відповідальність. Ми не маємо сумніву у тому, що нас чекає перемога.